Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 9 травня у Придністров'ї. Автопробіг, концерти, салюти. Яскраві моменти. Не забути мітинг пам'яті на єврейському кладовищі в Бендерах. На лід аж восени. Каток «Сніжинка» закрили на ремонт. Дев'яте травня широко відзначило Придністров'я. Переможний марафон святкових заходів вчора тривав до самого вечора. В столиці в Катеринівському парку вже традиційно виступив оркестр Збройних сил Республіки. Піснями воєнних років та сучасними композиціями творчі колективи вкотре нагадували придністровцям про героїчний подвиг предків, які довгих 4 роки ковали велику перемогу. У всіх містах і районах яскравим завершенням стали масові гуляння та гучні салюти. Десятки залпів на честь тих, хто захищав батьківщину. Яскраві фото і в телеграм-каналі президента. Вадим Красносельський ще раз подякував ветеранам за мирне небо. Отже, кульмінація 78-ї річниці перемоги, вечірнє небо і мільйони спалахів. Без коментарів. Десять восьму річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні відзначили по всій республіці. Люди виходили на мітинги з портретами рідних, на концертах підспівували улюбленим пісням, а ще їли солдатську кашу у польових кухнях. Яскраві моменти святкування далі. Перемоги у Тирасполі, концерт у Катерининському парку, смуглянка, сіній платочок, тучі в голубом. Пісні про Велику Вітчизняну на сцені. Глядачі підспівують, дехто навіть танцює. На концерт прийшли із портретами рідних учасників війни. Я як слухаю пісні про війну, у мене душа розривається. Тато був у Берліні, його там поранило, інвалід війни. Це мій дід. Це мій дід, він захищав Одесу, артилерист, отримав тяжке поранення у 44-му році. Сьогодні були на покладанні, поклали квіти до пам'ятника невідомому солдатові. Це традиція нашої родини. Біля сцени діти з фотографіями своїх героїв. Молоді ребята з фотографії смотрять, їх глаза дружбу свята, як і прежде, хранять. На леї фонтані виставка, все ручної роботи, багато картин, поруч виставка зброї, все з дерев'яних деталей. Тут легендарний ППШ, із таким ходили в атаку радянські солдати, а ось пістолет ТТ, тульський токарів. Біля гуманітарно-математичної гімназії майстер-клас показували, як збирати магазин автомата Калашнікова. Ми беремо магазин, ми беремо кульку, просто ставимо її і вдавлюємо трохи пальцем. Попробуйте. До Босари зранку велопробіг пам'ятними місцями. Десятки велосипедистів стартують від Майдану Перемоги, фінішують на Кургані Слави. Туди ж йдуть люди із портретами учасників Великої Вітчизняної, щоб покласти квіти на могили героїв. Це батько моєї мами, мій дідусь. Він був дуже молодий, коли його призвали на фронт. Він народився в Україні. Спочатку брав участь у фінській війні, був поранений. В 43-му році пропав безвісти, і більше ми про нього нічого не знаємо. Чекали все життя, шукали мама та бабуся. А ще юним мешканцям Дубосар вручили паспорти на площі Перемоги.
Рибниця, алея парку перетворилася на виставкову залу. Воєнні фотографії, зброя, землянка командира. Тут рукарська машинка часів війни. Вона допомогла розвідникам. Козлова розвідниця на цій машинці друкувала повідомлення розвідників в штаб. Вони дуже допомогли при звільненні міста Рибниці. Ще один експонат у землянці – це телефон. В образі капітана маленький Влад, два його прадіди – учасники Великої Вітчизняної війни. Я теж батьківщину захищав би від ворогів, від фашистів і злих людей. На виставці зброї – легендарний кулемет «Максим», ну а після експонатів – перекус. Куштували гречану кашу, такою годували солдатів на передовій. Кам'янка. Байкери вітають кам'янчан сигналами. Це мотопробіг від вікінгів. Пункт призначення – меморіал слави. Живі люди доти, доки жива пам'ять про них. Тому пам'ятатимемо про них і щоб вони завжди були в наших серцях. На площі флешмоб від школярів. Танцювали під пісні воєнних років, а у парку від Генштейна – прем'єра драмтеатру. Спектакль «Була війна». Синенький скромний платочек падав з запущених плеч. Поруч польова кухня. Пригощали кашею з тушонкою та чаєм. Радянські «Жигулі», американський джип «Вілліс» та німецький ретро-мерседес на Кіцканському плацдармі. Реальна історія відзначення Дня Перемоги. Колона машини з портретами ветеранів проїхала по всьому Тирасполі. Автопробіг «Перемога» одна на всіх провели вперше. Під пісні воєнних років Тирасполем їде «Жигулі». На вікнах портрети ветеранів Великої Вітчизняної. Ця автівка – один із рекордсменів. Тут одразу чотири герої. Та мій дідусь рідний. Це мій рідний дідусь. Він пішов у перші дні Великої Вітчизняної війни, 27 червня. Уродженець Одещини і десь у липні вже зник безвісті. Досі ніхто його не бачив, не знає. Другий – це мій двоюрідний дідусь. Прийшов із війни поранений. Отримав орден Червоної зірки за визволення польського міста. Кілька сотень машин у кожній нащадок фронтовика. Кожен має свою історію. Дань пам'яті моєму дідові і не лише моєму, кожен у сім'ї має свого героя. Треба пам'ятати. Мій дідусь Живобрицький Гнат Іванович на фронт пішов на початку війни. Він розповідав, як ненавиділи ворога, була рукопашна, і він так вчепився в німця, вилив на нього всю агресію, його ледве відтягли. Замість пішохідного безсмертного полку – автомобільний. Це пробіг, перемога одна на всіх. Колонам сигналять інші машини, махають і аплодують перехожі. Автомобілі зі знаменами перемоги та радянськими прапорами проїхали Тирасполем, Бендерами та Дубосарами. Учасники автопробігу заїхали до мікрорайону Лунга. Тут у трьох братських могилах понад 120 визволителів та майже стільки ж мирних жителів. Їх розстріляли під час окупації. Завітали до мікрорайону Коржево, а потім співали пісні воєнних років ветеранам Великої Вітчизняної війни. Їх у Дубосарському районі залишилося лише четверо. Практично у нас всі машини заповнені. Практично в нас усі машини заповнені на 70%. Дружини, діти, онуки – це потрібно не лише нам, а й підростаючому поколінню, щоб молодь знала, що відбувалося. У колоні машини різних років та країн. Брати участь в автопробігу до Кіцканського плацдарму міг кожен. На чолі колони – ретротехніка. Тут і мотоцикли М-72, гроза танків і навіть літаків. Вони стояли на озброєнні. Нам дістався кістяк, і ми поступово його збирали. Повністю бойовий відреставрований. Поруч із радянським мотоциклом – американський «Вілліс». Їх постачали до Радянського Союзу зі США. Тут їздив якийсь із командирів, бо цей автомобіль я знайшов на території України, неподалік Тирасполя, був у дуже плачевному стані. На такому позашляховику їздив маршал Жуков, а це копія мерседеса Герінга. Таких випустили лише 6. Його точна копія теж відвідала плацдарм. Тут і японський Міцубісі, який перетворюється на танк Т-34.
Ми вирішили спочатку створити повністю танк. Ми вирішили спочатку створити танк, але оскільки правила дорожнього руху не дозволяли, ми просто зробили вежу, а мій друг встановив свою машину. І вже протягом 5 років ми оформляємо і їдемо маршем автопробігом пам'яті. Мета автопробігу одна – згадати героїв, які відстояли мир на нашій землі. У Молдові 9 травня оштрафували 180 людей за носіння георгіївської стрічки. Незважаючи на заборону, у День перемоги багато учасників заходів в молдавській столиці прийшли зі стрічками на грудях. Більше того, деякі несли в руках прапори у чорно-оранжевих кольорах. Це мій дід, це батько мого чоловіка. Вони усі 5 років пройшли. Ця стрічка – це данина поваги цим людям, які воювали заради того, щоб ми зараз жили у мирі та злагоді. А ви що робите? Із загальної кількості оштрафованих 16 чиновників та 9 депутатів. Громадянам, які було виписано штраф, доведеться прийти до інспекторатів. В молдавській поліції заявили, що зараз продовжують встановлювати імена тих, хто вийшов 9 травня з портретами своїх родичів фронтовиків та надів георгіївські стрічки. Нагадаємо, Конституційний суд Молдови постановив, що носіння георгіївської стрічки допускається, якщо громадянин не пропагує війну її носінням. В Молдові за георгіївську стрічку загрожує штраф від 4,5 до 30 тисяч леїв. Бендери – єврейський цвинтар. Сьогодні тут згадували тих, хто загинув у Велику Вітчизняну у боях і закатованих у гетто. Мільйони життів унесла війна. Мільйони життів забрала війна. І якби переміг фашизм, то невідомо, що було б на землі. Панував би жах, і ця нескінчена тиранія націоналізму та фашизму знищила б ще величезну кількість людей. Ми збираємося для того, щоб згадувати наших переможців, схиляти голову перед їх мужністю, стійкістю, з вдячністю всім, хто подарував право жити на цій землі у мирі, злагоді та взаєморозумінні. Ми в ці дні згадуємо з почуттям гордості великий подвиг радянського багатонаціонального народу і його перемогу над фашизмом. Але ми й оплакуємо всіх, хто віддав своє життя за цю перемогу, всіх, хто загинув від рук нацистів. Леонід Нудельман – потомствений військовий. Народився після війни, 35 років прослужив у повітряно-десантних військах. У Велику Вітчизняну його батько воював на фронті, а дядько конструював авіаційну зброю. У мене в сім'ї 16 чоловік. Я син людини, яка пройшла 3 війни. Він брав участь у фінській у вітчизняній війні і закінчив її на Далекому Сході, з Японією. Батько прийшов додому 47-го року, але у мене в сім'ї 16 людей загинули на фронті. Не в тилу, а на фронті. Ось така втрата в сім'ї. І для нас це дуже святе свято. Ось я зараз говорю, переживаю, ми згадуємо всіх родичів, які загинули на війні і навіть не були ще й одружені. 300 тисяч солдатів єврейської національності назавжди залишилися на полях битв. Близько 300 із них – уродженці Бендер. 1,5 роки тому тут, на цвинтарі, відкрили меморіальну стіну. На ній – панорама подій, пов'язаних із розстрілом євреїв у роки фашистської окупації, а поряд – 14 плит із іменами загиблих. Сьогодні тут звучить поминальна молитва, а до гранітних плит лягли живі квіти. Ковзанка «Сніжинка» бере спортивну паузу. На профілактику льодову арену закрили сьогодні. 3 місяці катання на льоду і все. Попереду ремонт. Перший етап – демонтаж хокейного захисту. Це борти, кабіна для суддів та склоогорожі. Холодильники вже вимкнули. Льод, як ви бачите, вже холодильники відключені. Лід, як ви бачите, почав тавнути. Потихеньку вода йтиме. Будемо відкачувати, потім дійдемо до плити, знімемо розмітку і почнемо працювати відповідно. А ще в планах ремонт купол, роздягальні та сушарки для ковзанів. На паузі ковзанка буде все літо, чекати доведеться холодного сезону. На лід можна буде вийти у жовтні. У
Худобусарському зоопарку поповнення напередодні Дня перемоги. У поняшок Зорьки та Орлика з'явився первісток Гамлет. Вага 7 кілограмів – це трохи нижче норми, але мама і новонароджений почуваються добре. Гамлет – справжній сюрприз. Округлі форми зорки директор зоопарку Петро Більський розцінив як зимовий жирок. Та й поводилася вона, як зазвичай. Всяк час була в настрої та з гарним апетитом. Вивели її на пасовище, а назад привели двох. Усе відбулося добре, без пригод, їсть молочко, а мамку годуємо посилено. Гамлет за забарвленням – копія мами Зорки. Поки він ще поглохливий, від мами ні на крок. У Зорки проявився материнський інстинкт. Нікого до свого первістка не підпускає. Понравилась лошадка, тому що мені понравилась лошадку кормити. Вона кушала, вона щекотала. Вона і кусається яблуками, і морковкою, і капустою угощав. З'явилися пташенята в голубів, папух і амадинів. Павичі поки тільки заклично розкривають віялом свої хвости, а у дрібних гризунів уже підросло потомство. Їх тут много, у них тут собрання. Ого. І що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Мені нравиться все, але більше всього. Я теж хочу мішки. Я хочу цьоні. За вікном ще навіть не плюс 20, але похнастим і кошлатим уже спекотно. Єнутиха Лола більшу частину дня лежить під дахом. Ведмедиця Маша розтягнулася на своїй літній терасі і навіть на оплески не реагує, не кланяється і не встає на задні лапи. Мені дуже подобається медвежонок. Він завжди дуже милий, ну, мило грається. А єнотик подобається, тому що він завжди десь лазить. І коли він купається, мені теж подобається. А ось кози активні в усі пори року. Люблять відвідувачів, особливо частування. Смотри, от як він хоче. Козльоночок, маленький козльоночок. Він любить сахарики. На, козочка, тобі теж. Я хочу дати. Ай, білий. Я боюсь, окей. Не треба і боятися. А вони отак взяли. Прийшла весна, зима була не така уж складна. Прийшла весна, зима була не така складна, перезимували. Зараз усі радіють і діти, і птахи, і тварини. Весна є весна, звірі за деякий час стануть не такі гарні, як узимку, злиняють, а птахи дуже гарні. Вже є маленькі, деякі несуться, деякі мають малечу. Зоопарк – це суцільний антистрес. Кому сумно або терміново потрібно поправити настрій – усім сюди. Дубосарський звіринець працює щодня, крім четверга, з 10 до 18 години. І наостанок справи в Амолізі. Сококлуб «Вольта» став достроковим чемпіоном весняного розіграшу. Скоро гранд-фінал, він відбудеться 21 травня. «Вольта» зіграє з «Вікторією», осіннім чемпіоном. Тоді й назвуть переможця всього сезону. Напередодні в черговому турі Амоліги вже зіграли «Тирасполь», «Молдова Трансгаз», «Авангард ТВ ПМР» і «Геотермал». Цю гру ми покажемо вже сьогодні у вечірньому ефірі о 21:40, одразу після питання дня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.